Це річка Уж в селі Заврить Великоберезнянського району. Тут з 2013 року земельну ділянку під забудову міні-ГЕС орендує товариство з обмеженою відповідальністю «Акванова Девелопмент». На сервісі «Юконтрол» вказано, що ця фірма займається виробництвом електроенергії. Зареєстрована вона 2008 року у Києві. Керівником є Перекова Олена. Сільський голова Василь Герзанич каже, про те, що поблизу села хочуть побудувати міні-ГЕС, не знав. Я навіть не знаю. Як я можу їх знати, коли я з ними навіть договор не заключив? Розумієте? Тобто договору як такого немає? Договор є з адміністрацією заключений. І з сільською радою? Ні. Сьогодні щодень вони нам сплачують. То 501 гривню в день, 6 тисяч гривень у місяць. Там не є причини ніякої. Я не захищав нікого, але розумієте, якщо б йшло до того, що починало б якесь будівництво на погодження тих документів чи інших на будівництво, би що обов'язково то б знала громада. Я би то сам не рішав. І то б громада не дала, то категорично. Секретарка сільради Галина Мандрик у телефонній розмові сказала, перед тим, як надати ділянку в оренду, у березні 2010 року були проведені громадські обговорення. Забрицька депутатка Інна Плакош каже, про оренду ділянки, як і про можливість будівництва там міні-ГЕС, почула 2 тижні тому. Недавно була сесія. І нам просто повідомили про те, що з 2011 року з нами заключили, із Великоберезнянською РДА заключили як договір, що хотіли взяти участок 1 гектар під будівництво ГЕС. А так я нічого не знала. До цього часу я не знала, що там іменно щось хочуть будувати або взагалі воно є там. Під час громадських слухань проголосували проти будівництва міні-ГЕС. Рахунок забудовки ГЕС я, як жителька Забруддя, категорично проти. Тому що в нас зараз сталася така ситуація, не лише зараз тут у нас у Забрудді, а й повністю по нашому районі, люди взагалі не мають води. Взагалі. А якщо ще поставлять греблю, перегатять нашу річку, взагалі не то, що навіть напитися не буде води, не то, що десь там постирати якісь необхідні речі зробити для себе. Ми звернулися за коментарями щодо законності оренди ділянки до управління Держгеокадастру в області, а також щодо будівництва міні-ГЕС до представників «Акванова Девелопмент». Їхні відповіді ми висвітлимо у наступних випусках новин. Руслана Гостюк, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному.